Пити морську воду пропонують мешканцям Криму. На півострові винайшли, як її опріснювати в побутових умовах і так назавжди розв'язати проблему дефіциту живильної вологи. Презентували перший агрегат у селищі Новий Світ. Цей рік у Криму видався посушливим. Дефіцит води відчули на собі усі жителі півострова. Надто курортні регіони. Там води споживають найбільше. Так у Новому Світі ціни на провозну воду злетіли до небес. Якщо привозити водовозкою воду з міста Судака, то один куб обходиться 90 гривень. А вода, яка виходить з цієї установки, 13 гривень 51 або 56 копійок за куб. Ось вона, чудодійна установка, коштує 640 тисяч гривень. За добу зможе опріснювати до 80 тонн морської води. Тут високе давлення, яке створюють насоси високого давлення, які через мембрану проталкують молекулу води, а всі солі залишаються, скажімо так, з цієї сторони. Високі гості, запрошені на презентацію, опріснену воду куштують вкрай обережно. Солі там, може, й немає. А як щодо бактерій? Жити будемо. Фахівці заспокоїть, вода чиста і безпечна. Пройшла усі дослідження й отримала сертифікат СС. Очищається без хімікатів, виключно через фільтри. Що мембрана забігає, і плюс у нас ще є бактерицидна лампа. І всі бактерії, навіть якщо вони кетою попали, то вони ні, через мембрану не проходять. Такий опріснювач у Криму поки лише один. Але місцева влада ним зацікавилася. І якщо собівартість води буде такою, як обіцяють, то агрегати можуть з'явитися у всіх прибережних селищах. Ігор Романенков, Дарина Кошоленко. Інформаційна програма «Сабиття. Крим».